В Україні стартували продажі 3D-моніторів, телевізорів та навіть мобільних телефонів нового покоління. Усе покликане зробити віртуальний світ об'ємним та наближеним до реальності. Як це працює? Просто загружається будь-яка гра, будь-яке фото, відео з допомогою програми 3D, в якій йде в комплекті з монітором. Можна сконвертувати відео або фото в 3D посмотреть і поіграти в ігри. Окуляри для такої техніки завдяки новій технології відтворення об'ємного зображення коштують небагато і не потребують постійного підзарядження. Ми розробили нову технологію, в основі якої лежить поляризація екрану. Екран поляризований таким образом, що картинка і для лівого, і для правого глаза виводиться на екран одновременно. Через строчно. Одеваю вот такие вот обыкновенные простые очки, которые не содержат в себе никакой электроники, не имеют ничего лишнего. Мы видим полноценное 3D-изображение. Подібну технологію використовують у кінотеатрах IMAX. Вона дозволяє отримати надзвичайно якісну картинку. Тепер і вдома у пересічного українця можливе таке диво техніки. Когда предлагаются очки активного типа стоимостью 100-150 долларов, то одна пара наших очков от пассивного типа стоит всего порядка 80 долларов. Можна навіть стати головним героєм 3D-гри і навіть знятися в об'ємному фільмі на мобільному телефоні. Мене дуже довго смущав цей формат, але от я зараз починаю присматриватися, все більше і більше мені вже хочеться купити домой телевізор в 3D. Я просто боюсь заліпнути. Я боюсь, що мені це дуже сильно понравиться. Вони вдосконалюються. І прибігти взяти перше ніколи неправильно. А тут я розумію, що я дочекався чогось реально крутого, тому що тільки що з Джулею ми знімали драку в 3D телефоном. Хто би в таке міг повірити рік тому?